Мене звати Юлія Кривенко, представляю всеукраїнську молодіжну громадську організацію «Європейська молодь Україна», саме Запорізький осередок. Хотілося виступити, сказати те, що багато було чого сказано, але хочеться сказати по суті те, що за два роки ми провели близько 20 проєктів. Це проєкти як регіонального рівня, так і рівня грантових, таких як Європейський парад в Україні, в Запоріжжі був проведений, а також Східне партнерство, про яке вже говорилося. І мені хочеться сказати про те, щоб ми менше говорили і більше діяли. Це все реально зробити з нашої влади, запорізької, регіональної, з обласною владою. Тому, в принципі, виходьте, дійте, робіть, об'єднуйтеся, все в ваших руках. Дякую.